Тут і графіка, і книжкові ілюстрації, є картини, присвячені релігійній тематиці, а також каліграфічні композиції на тему старослов'янської абетки. Художниця розробила свою персональну техніку і працює в ній вже 15 років. І хоча більшість миколаївців не знають Оксани Манькової, проте її руками зроблено немало цікавих логотипів, відомих не лише в нашому місті. Адже авторка більше 10 років працює художником-дизайнером у сфері зовнішньої реклами. Тож, аби мешканці Миколаєва змогли гідно оцінити творчість молодої художниці, у ході безстрокової акції «Нові обличчя» дирекція музею Верещагіна запропонувала авторці дебютувати з персональною виставкою саме тут. Роботи, між прочим, дуже глибокі, я би сказав, такі некоторі є філософські. Тобто чоловік абсолютно неравнодушний к житті, неравнодушний к тому, що відбувається вокруг нас. І от це от головне. Художник думаючий, молодий, ми з удовольствием її показуємо в музеї. Мені здається, що це якийсь определенний ітог определенного відрізку в житті для того, щоб вже слідувати далі. Вот, з чистого листа. А далі, як покаже час, настроєння, події, емоції –